Добрий день. Доброго дня. Представтесь, будь ласка, як вас звуть і звідки ви приїхали? Мене звати Вова, я приїхав з України, Волинь, привіт. Дуже приємно. Скажіть, будь ласка, де ви зараз працюєте? На даний момент я працюю на складах Бідрьонки, місто Вишков, Польща. А як давно ви вже тут працюєте? 5 місяців. Розкажіть, будь ласка, що входить у ваші обов'язки і як виглядає фактично ваша робота? В обов'язки входить збір і комплектація заказів на магазини «Бідрьонка», збір харчових та промислових товарів. Ми збираємо їх по електронним сканерам, комплектуємо на палети, відправляємо на магазини. А в буквальному сенсі, як це виглядає? Ви прийшли на роботу, отримали ви накладну, чи замовлення на сканер? Прийшов на роботу, отримав сканер, там електронна база замовлень, по-польськи з лицень, електронна база. Взяв, вбиваєш собі номер заказу і показує тобі певна позиція, певний ряд, певна позиція і певна кількість коробків, яких потрібно взяти і положити на палету. Положив і відправив. А в якому графіку ви працюєте? В основному графік 10-12 годин, буває по 8 годин. Тобто за місяць загальна кількість годин приблизно яка виходить? Чи вона стабільна з місяця в місяць? Як це виглядає? Години коливаються, тому що ми робимо по тому, як є робота. Як є роботи більше, ми робимо більше, як є роботи менше, ми робимо менше. Буває по 8 годин, по 12 годин. В середньому в місяць виходить, більше 250 годин. Ця робота фізично дуже важка? Як для кого? Якщо взяти під увагу, наприклад, чоловіків і жінок, для кого вона більше підходить? З моєї позиції робота є і для тих, і для тих. Було б бажання? Було б бажання, можна робити. А скажіть, будь ласка, у яких умовах ви знаходитесь? Чи там тепло, чи холодно, чи вітер? як всередині ця робота виглядає? Склад, великий склад, вітру нема, сквозняків нема. Просто є холодно, є дуже холодно, є тепло. Дуже холодно – це мороз? Це морозілка, мінус 24 градуса. Як часто ви туди заходите? Я там не роблю. Добре. Я роблю на холодильнику, у нас плюс 4, плюс 2, плюс 4. При роботі не відчувається. При роботі відчувається на 20-22 градуси тепла. Тому що ви постійно в Русі знаходитесь? Людина в Русі рухається. Постійно треба підійти, підняти ту коробку, поставити на палету, під'їхати, підтвердити. Постійно в Русі якось холодно відчувається. Коли ви тільки приїхали на цю роботу і коли ви тільки починали тут працювати, яке було до вас ставлення з боку поляків? Чи вони вам допомагали, чи вони вас ігнорували? Як ви відчули? На рахунок себе, да, допомога була, але не особо. Показали, далі сам погнав. Хіба ви одразу все зрозуміли? Практично. А як ви вважаєте, чи важливо знати польську? Якщо спілкуватися з ними, то так. Да. А якщо суто для роботи, я не знаю і знати не збираюся. Але ви читаєте, як ви отримуєте документи? Читаю. Англійські букви, українські слова, майже все однакове. Тобто я так розумію, що особливо якихось складностей при бажанні не виникає. Ні, немає. І ще таке питання. Скажіть, будь ласка, коли ви тільки приїхали сюди, у вас були певні очікування щодо ваших заробітків. Чи справдились вони з тим, що вам обіцяли ще на старті, і з тим, що ви вже отримуєте тут? Коли я їхав сюди, мені так, як обіцяли, перший місяць погодинна оплата, потім йде від виробітку. Да, погодинно воно получилося те, що обіцяли, від виробітку я маю гораздо більше, ніж обіцяли. Виходить, скільки зробив, скільки маєш. І наостанок, тим людям, які тільки планують приїхати і працювати на складі «Бідрьонка» в Вишкові, що б ви їм могли порадити з точки зору вашого досвіду роботи на цьому підприємстві? Якщо ліниві, сидіть вдома.
Дуже вам дякую за розмову. До побачення.